Ну і переходимо, власне, до наступних тем денної лайв-студії. А далі ми будемо говорити про те, що кожен третій українець не знає голів Офісу Президенту, Кабміну і Ради. А про це стверджують дослідження соціальної групи «Рейтинг». Про деталі цього питання ми поговоримо з Олександрою Рашмеділовою, це аналітикиня Фонду громадської дипломатії. А також ми поговоримо про те, ким працюють депутати Одеської міської ради. Одеське видання «Усі» зробило відеообзор, матимемо сюжет, також поспілкуємося з авторкою цього сюжету, з Ганною Покровською, журналісткою «Усі», вона також пізніше долучиться до нашого ефіру. Крім того, поговоримо про те, що сьогодні в Одесі презентували пілотну версію проєкту автоматизованої системи тестування моряків. Я нагадаю, останній місяць в Одесі постійно проходять мітинги. Моряки зазначають про те, що за останні декілька місяців в них дуже скрутна ситуація. Вони не можуть здавати іспити, як робили це раніше. Суттєво здорожчав кошторис пакету документів, яким їм необхідно робити, аби вийти в море. Для одеситів це взагалі важлива тема, адже дуже багато одеситів є моряками і працюють у відкритому морі, а вони зазначають про те, що вони не можуть робити це спокійно в Одесі, і якщо вони не матимуть змогу робити це в Одесі, то їм знадобиться їхати до сусідніх країн, зокрема до Болгарії, де зробити пакет документів для моряка наразі значно дешевше, ніж в Одесі. Як вони нам самі зазначають, наразі пакет документів моряка сягає від 5 до 8 тисяч гривень. Пізніше матимемо включення з цього приводу. Ну, а просто зараз до нашого ефіру доєднається наша кореспондентка Айсель Мамінова. Вона наразі перебуває на 7-му кілометрі. Там відбувається рейд міграційної служби на цьому промринку. Айсель, вітаємо тебе. Розкажи, що там відбувається наразі. Добрий день, студія. Наразі знаходимося на 7-му кілометрі. Тут з самого ранку проводяться обшуки. Люди дуже спантеличені, збентежені. Я знаю, що нацгвардійці було десь близько 50 чоловік, і вони шукали когось, вони перевіряли документи, але що саме, вони не сказали, вони ніяк не коментували ситуацію, вони заважали людям працювати, і тому люди були дуже спантеличені. Тут була дуже напружена атмосфера, але десь півгодини, як вони від'їхали, і все спокійно наразі. А студія? Чи прокоментували якось, що стало причиною такого візиту міграційної служби? Так, я поспілкувалася з людьми, вони сказали, що це така нормальна традиція, коли перед Новим роком вони роблять рейди, тож вони нікого не забирали, нікого не штрафували, тільки перевірили документи і пішли. Зрозуміло. Дякуємо за включення. Айселі, повертайся до нашого офісу. Можеш тобі щось прикупити там. Ну, а ми продовжуємо нашу роботу. Зокрема, поговоримо про те, що кожен третій українець не знає голів Офісу Президенту, Кабміну і Ради. Це опитування соціальної групи «Рейтинг». Також поговоримо про те, ким працюють депутати Одеської міської ради. Все це трохи пізніше, а зараз невелика реклама.